На старт, увага, руш! Представники шкіл громади змагалися за першість із легкоатлетичного триборства та естафетного бігу. На стадіоні ДЮСШ голосно і завзято. Учні і вчителі підтримують свої команди. Панує справжній спортивний дух. Сьогодні відкриваємо шкільні ліги, відповідні спортивні змагання з обраних видів спорту, в тому числі, які вписуються в рамки всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. А це учні ліцею номер 8. Брати участь? Да! Все, йдемо, давайте жикуйтеся. Пан Михайло, їх наставник, каже, бажаючих потрапити на ці змагання було багато. Але за результатом внутрішньошкільних змагань обрали кращих з найкращих у спорті. Ми провели під час святкування тижня фізкультури і спорту свої змагання, і тут найкраще. У нас бажаючих було багато, але по регламенту 4 хлопці, 4 дівчини. То в цьому році перший рік залучають дітей молодших 5 і 6 класи, це вже класи НУШ, так що це перші змагання такі. Кожну школу на змаганнях представляли 8 учасників – 4 хлопчиків та 4 дівчаток. Це легкоатлетичне триборство, кожна дитинка біжить 60 метрів, стрибає в довжину з місця і метає тенісний м'ячик. Це такі показники, на підставі яких тренери можуть бачити перспективу майбутню для дитини. А в кінці ще буде естафета 8 по 50 метрів. Це такий хороший захід, емоційний, тут буде крик-писк, на півміста буде чути. Подібні змагання проводяться в Мукачеві вперше. Головна їх відмінність – вікова категорія дітей. До участі допустили учнів 5-6 класів. Організатори кажуть, такий вік обрали не випадково, а щоб стимулювати діток середньої вікової ланки до занять спортом. Сьогоднішній захід відбірковий. За його результатами переможці та призери отримують можливість безкоштовно відвідувати секції з легкої атлетики та баскетболу на вибір. Ми дуже задоволені, що ми приймаємо участь в цих змаганнях, тому що тут не тільки змагаються діти, а і відбираються для занять у секціях легкоатлетичних нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Якщо вони покажуть певні хороші результати, вони мають змогу записатися і відвідувати секції безкоштовно і розвиватися спритність, стрибучість, швидкість і інші якості. Учнів ми обирали під час уроків з фізичної культури, а також в секціях, які у нас працюють після уроків, позаурочний час. І відібралися ось такі гарні, спортивні, які прагнуть перемогти. У підсумку загальнокомандних результатів перше місце в легкоатлантичному триборстві з результатом 758 очок вибороли учні ЗОШ номер 2. На другому місці з результатом 726 очок – Мукачівський ліцей номер 6. Третє місце посіли представники Мукачівського ліцею номер 8, набравши 710 очок. Щодо результатів естафети, то тут переможцями стали учні ЗОШ номер 20. З результатом в 1 хвилину і 8 секунд. На другому місці – Мукачівська ЗОШ номер 6, подолавши відстань за 1 хвилину і 9 секунд. Бронзові призери за результатом в 1 хвилину і 11 секунд – діти з Мукачівської ЗОШ номер 7.